МОЗ повідомляє, станом на ранок 14 травня в Україні 16 847 лабораторно підтверджених випадків COVID-19, із них 456 летальних, 4143 пацієнтів одужали. За добу зафіксовано 422 нові випадки. Серед лідерів поширення Чернівецька область – 2516 випадків загалом. Місто Київ – 2012, Івано-Франківщина – 1166. За добу виявлено 27 нових випадків COVID-19 на Закарпатті. Загалом у 791 пацієнта методом ПЛР підтверджено діагноз коронавірусної інфекції, 184 з яких – медичні працівники, 47 – діти. Найбільше випадків у місті Ужгороді – 291 загалом, та на Ужгородщині – 114, у місті Мукачеві – 105. 51 випадок на Мукачівщині, 46 на Перечинщині, 43 на Виноградівщині, у Рахівському районі 39, 24 на Іршавщині, 19 у Тячівському районі, по 12 на Свалявщині, Воловеччині та у Волокоберезнянському районі, 9 на Хущині, 8 на Берегівщині, 6 випадків інфікування на Міжгірщині. Станом на ранок 14 травня в області проведено 5820 досліджень COVID-19 методом ПЛР, 209 тестів на добу. Загалом 120 закарпатців із підтвердженим коронавірусом одужали, 19-ро, на жаль, померли. Летальний випадок зафіксували напередодні в Ужгороді. Помер 42-річний житель Іршавщини, якого у тяжкому стані доправили до центру легеневих хвороб. За повідомленнями МОЗу, другий етап послаблення карантину в Україні запланований на 22 травня. Всі етапи розраховані на 10 днів. Зокрема, очікується дозвіл на проведення спортивних змагань без глядачів, відкриття готелів без ресторанів, хостели теж не працюватимуть. Проведення ЗНО, запуск громадського транспорту, відкриття дошкільних закладів. МОЗ наголошує, що всі пом'якшення можливі тільки при суворому дотриманні епідеміологічних правил безпеки.